Розлучилися через війну. 157 дітей без супроводу батьків евакуювалися із зони бойових дій на Кіровоградщину після широкомасштабного нападу Російської Федерації. Доля їхніх матерів і татусів наразі невідома, повідомили в обласній військовій адміністрації. 11 уже присвоїли статус дітей, що позбавлені батьківського піклування. Малечу влаштували на виховання у будинки сімейного типу. Водночас пошуки їхніх законних батьків не припиняються. Встановлено, що діти з батьками не спілкуються, батьки не виходять на зв'язок. І на сьогоднішній день ми не знаємо причин, чому батьки не виконують свої батьківські обов'язки. Можливо, вони, не дай Бог, загинули або в полоні, або десь в лікарні лежать.